Батьки, рідні, друзі, знайомі, активісти, представники спілки атовців та журналісти у залі засідань Закарпатського апеляційного суду яблуку ніде впасти. Небайдужість зібралася на розгляд апеляційної скарги щодо запобіжного заходу у 50 тисяч гривень винуватцю аварії. Задоволений в першу чергу тим, як почалося все слідство ще на рівні Берегівського району. Перекручені факти, тобто затягування і ті всі процеси, незрозумілі, як би воно то все мало бути. Плюс випуск під заставу таку оцінили життя людини в 50 тисяч гривень. Тобто, як кажуть, ніякі людські рамки не входять. Потерпілі та, власне, берегівський прокурор вважають, що запобіжний захід зам'який для такої резонансної справи і просять скасувати заставу та взяти винуватця смертельної ДТП під варту. Проте засідання суду перенесли на 14 годину, оголосивши перерву. Причина в тому, що ані мені, ані моєму підзахисному не була вручена апеляційна скарга. Тільки ми зараз отримали в судовому засіданні, у нас є таке право надати відповідні заперечення і вивчити скаргу. Нагадаємо, увечері 21 липня 2019 року Петро Томишинець збив 17-річного Михайла Шеремета у селі Свобода, що на Берегівщині, та втік з місця аварії. Розказував свідок, який був з моїм сином, його колега. Вони йшли вздовж дороги, прогулювалися, тобто вже верталися додому. От проїжджає один автобус, який розвозить людей з фабрики, еталон великий. Він з ними розминається нормально, хоча вони йшли по краю дороги, не йшли посередині. І тим більше вулиця освітлена, кожних 30 метрів стоїть стовби, що звидно. А ззаді летить мікроавтобус і не може з ними розминутися, який менший від попереднього автобуса, і збиває на смерть. Навіть не зупинився, проїхав далі. За кілька годин горе-водія правоохоронці розшукали. Як з'ясувалося, чоловік був на підпитку, в його крові виявили 1,9 проміла алкоголю. Слідчий суддя Берегівського райсуду відпустив винуватця аварії під заставу 50 тисяч гривень. Саме цей факт і обурив громадськість. Після перерви колегія суддів продовжила роботу, заслухали аргументи всіх сторін. Чи слідчий суддя Берегівського районного суду не в повній мірі врахував всі обставини вчинення даного кримінального правопорушення, поведінку самої підозрюваної особи, ризики, передбачені статтею 177, а також обставини, передбачені статтею 178 Кримінально-процесуального кодексу. Тому, Ваша честь, ми звертаємося з апеляційною скаргою щодо скасування вказаної ухвали та обрання відносно Томишинця виключно запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Про конкретні норми КПК України я не почув. Що порушив конкретно суддя місцевий? Які норми кримінального процесуального закону він порушив, Ваша честь, шановні учасники? Не порушив жодних. Не було відносно підозрюваного жодних обставин, які могли враховувати про обрання більш м'якого запобіжного заходу, чим керувався Берегівський суд. А також не враховано жодного ризику, ні тяжкого, ні та обставин злочину провалися ухвали про обрання запобіжного заходу. Тому вважаємо, що тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який може застосований до підозрюваного Тимошинця Петра Петровича. Надали слово потерпілому та підозрюваному. Поніс свою вину так, як вже має бути. Хотів би попросити пробачення від батьків, від тата, від мами, те, що я зробив. Хотів би зложити дому і допомогти батькам, чим можу бути. Прокурора повністю підтримую, щоб тримати підозрюваного під вартою, тому що в даному випадку я там не бачу взагалі ніякого людського фактору людяності під час скоєння злочину. Після дебатів колегія суддів відлучилась до речу кімнату, після чого оголосили рішення. Апеляційну скаргу прокурора Берегівської місцевої прокуратури сита задовольнити. Застосувати до Томишинця Петра Петровича 17 лютого 1995 року народження громадянина України, українця, уродженця та мешканця села Свобода, вулиця Миру, 32, Берегівського району, неодруженого, несудимого, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 160 днів, а саме до 19 вересня 2019 року. Ухвала суду щодо взяття під варту Петра Томишинця набирає чинності негайно з моменту її оголошення.